У Тернополі дітей-переселенців вчать малювати кота Калуша в рожевому капелюсі. Майстер-клас для них проводить художник Рустам Давлетов. І так легенько розтираєте. Розтираєте по направленню капелюхи. 12-річний Євгеній Вандрашек з Херсона розповідає, вперше вчиться малювати з професіоналом. Я займався давно дуже, але припинив. Я люблю Україну і мені здається, це патріотично буде, це буде дуже класно намалювати кота Калуш. Ксенія Гаврилова з Миколаєва малюванням займається з дитинства. Каже, цьому її вчила мама. Мені подобається малювання і мені здається, що це заспокоює людину і дає їй можливість виховатися, але на картині. Художник Рустам Давлетов розповідає, проводить безкоштовні заняття для дітей-переселенців втретє. Разом з ними, каже Рустам, щоразу обирає новий образ для майстер-класу. Це такий символ нашої перемоги, яку ми мали на Євробаченні, вся Європа почула. Ну і діти, щоб отримали такий дійсно цікавий ефект підняття свого духу, ми малюємо для себе свого героя. Ми використовуємо акрилові фарби, малюють вони на акварельних листах. Перевага акрилових фарб, вони швидко сохнуть. І сьогодні діти одразу після майстер-класу кожен забере свою картину з собою. Майстер-клас проводять під час табору «Світи». Це безкоштовний 10-денний табір для дітей-переселенців від 12 до 14 років. Такі ж діють у Львові та Хмельницькому, розповідає координаторка табору Людмила Муринська. Тут ми намагалися створити такий безпечний простір для цих діток, які би познайомились один з одним, які би комунікували, які би дружили. Щодня, наприклад, зі 10 днів у таборі ми проводимо для них навчання з психологами, майстер-класи, смачні обіди, різні змагання, різні конкурси, різні ігри. Під час табору з підлітками постійно працюють психологи, розповідає одна з них Олена Галай. Малювання – це один із напрямків їхньої взаємодії з дітьми, каже психологиня. В основному це за допомогою арт-терапії, за допомогою танцювально-рухової терапії та також різних ігор, які допомагали розвинути фантазію, мислення, креативність і, власне, повертали дітей назад у дитинство. Це була основна ціль. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.